друге – першого. Дзеркало з Польщі. Читацький лист. У попередньому номері було інтерв'ю з Мануелою Гретковською. Вона нормальна, шукає щастя. Мене вона зацікавила. Дякую редакції. Тепер я візьмуся за її книжки, бо раніше ставилася до неї скептично. Мені вона видавалася скандалісткою, постмодерністкою і феміністкою. Публічна демонстрація власної недоумкуватості. Сарамацька гординя і недорікуватість. Не читала жодної книжки, але має опінію з газет. І отаке почуття вищості стосовно чогось, чого не знає. Я тут у капелюшку з газети і гола, феміністка, скандалістка, а навпроти мене читачі-двійники тієї панночки. Вони не розуміються на писанині, натомість знають, що таке щастя і приємний вираз обличчя. Голови напхані газетами. Бонсай на підвіконні. Стоїть тут уже рік. Допіро зауважила, на кого він схожий. Танцюючий Шива вигинає стегна. Багаторукий смаглявий бог тримає в пальцях листя дерев. Ваги показують 60 кілограмів. Перевіряємо з Петрусем, чи рівно вони встановлені. Бездоганно. Де ті 60 кіло? Ручки, патички, задок щуплий, ноги у нормі. Трохи опухло обличчя, по 2 кіло на щоку. Їм скромно, не набагато більше, ніж перед вагітністю. Плодові води і поля можуть важити ледве 4 кіло. 6 прихованих кілограмів – дріб'язок у порівнянні з мільярдами тонн чорної матерії, що ховається у Всесвіті. Чи я боюся свого черева? Переливання в ньому відголосів, дивних рухів під шкірою? Уперше з таким розчуленням торкаюся місць, під якими пересуває своє тільце поля. Лоскочу шкіру, натискаю. Щось там пирське в різнобіч, ніби рибки в акваріумі. Третє, першого. Нарешті я живу шикарно, без поспіху. Вилежуюся, читаю «Війну і мир». Приємність класики, смак кави з вершками. Не п'ю її вже, бо знавідколи. Петрусь сідає до комп'ютера. Ставить значуще питання. Чому вмикається одним натиском? Нарешті знає як. А вимикається складними операціями довше від сейфу. Мене дратує його комп'ютерна недолугість. Так має бути. Це складна машина. Однак про себе визнаю його рацію. Навчена покірно класити по клавішах. Я стала інформаційною конформісткою. Сидимо одне проти одного. Клава до клави. За відкритими лептопами. Комп'ютери по-звірячому дихають крізь вентиляційні дірки. Може, всередині вимахують дротяними хвостами? Ми зайняли найголовніший і найбільший стіл у кухні. Подовжили його столиком із вітальні. Накриваємо скатертину. Не встаючи від столу, я пересуваюся у кріслі на коліщатках від робочого місця до трапезного. На краєчку бракує малого столика для Полі. Там можна було б її пеленати. Петро вже думає у столово-сімейному напрямі. Купимо їй дитячий комп'ютерець, щоб нам не заважала. Телефонує шеф плейбоя. Ніяк не можу взятися за текст. Балакаємо про дітей. Втішає мене, що біля малят навіть у жорстоких левиць прокидається піклувальницький інстинкт. Невже я маю таку лиху репутацію в софт-еротичних колах? Четверте, першого. Виношу ялинку. На смітнику крутяться дві вівчарки. Чого шукають пси серед викинутих дерев? Утікають, підкидаючи білі задки. Я помилилася, то були сарни. Смітник трохи нагадує цвинтар. Хвойні гілки з рештками блискучих прикрас. Хіба вінки на справжньому цвинтарі не такого ж розміру і форми, як рятувальні круги? Оплетена стрічкою зелена надія для тих, хто пережив. Старі ялинки жалюгідні, недоїдки свят, обгризані до дерев'яного скелету.
якось сумно. А то ж кожен пестить свого чорта. Візит Антося, Петрусевого сина. Спортивний підліток, сама свіжість. Я йому заздрю, він зараз переживає французьку революцію. У вирі вражень. Весь там, у тій непередбачуваній епосі. У школі на історії мені дуже подобається, як там королеві. Швах і голівенька покотилася. Гарна революція, коли вгасити короля. Потім зітнуть голови Д'Антону і Робесп'єрові. Каркаю я, пригашаючи його ентузіазм. Он як? Антось має вік Ромео. Повторюється шекспірівська класика. Батьки його Джульєти забрали в неї проїзний на метро, коня і телефон, папір та чорнильницю. Молоді страждають, не можуть спілкуватися, обмінятися хоч парою смсів. 5.1. Хай живе УЗО! Коли б не просвічування, я б думала, що в мене близнюки. Поля шкрябнула одночасно у двох різних місцях. Акробатика. 26-й тиждень вагітності, а тиск пристойний. Мав би після 20-го тижня повернутися до моєї хворобливої норми. Але й надалі не мушу приймати ліки. Чудо життя чудовим чином вилікувало мене від хвороб. Загостреним морозом воно пискляво простромлює тишу темного лісу і студеного пляжу. Кланяюся дідусеві, що прямує з візком до лісу. «Гей!» – кричу по-приятельськи. Марно. Дідок поспішає. Блукаю на самоті. Петрусь відсипається після чергування. Я не скучаю за людьми, хіба що трішечки, але по-шведському це вже називається хворобою. Хворий на товариство. Лайливий – дослівно хворий на лайку. Заздрісний – хворий на чорну хворобу. Більшість людських емоцій у Швеції вважається хворобами. 6.1. Вставати з постелі і снідати важко. Пульс 110. Лягаю і читаю про Габсбургів у 19 сторіччі. Марія Луїза, дружина Наполеона, коли їй було 15 років, була впевнена, що її батько – жінка. Зі страху, щоб її габсбурзький темперамент не позбавив її дівоцтва, справа державної ваги, нема цноти, нема корисного для Австрії шлюбу. Її оточували лише жінками, суками, самицями. З книжок викреслювали слова й речення, які могли б її звабити до парування. Повертаюся до Дюмезиля і його індоєвропейських богів. На десерт – любовний роман от пари мільярдів років тому, коли частинка тулилася до частинки. Гіперпростір нью-йоркського професора Мікіо Каку. Хвилююся за Польщу. Чи Петро на місці не передумає? Чи не піде з нової роботи? Чи не знайдемо ми собі там житло? Де на той час замешкати? Винайняти машину. Телефонує Беата, наче почула мої думки. Пропонує нам свою хату і авто. Сама виїздить на тиждень до Франції. Уже 3 роки ті самі стежки. 2-кілометрова крізь ліс і під гору між віллами. Однак завжди зустрічаю щось нове. Сьогодні угледіла перед одним із будиночків опудало пса з бусинками вірних очей, котрими воно видивляється у хазяйські вікна. Біля лісу годівниці для птахів, половинки кокосових горіхів наповнені зерном, звисають із вкритих паморозю гілок, до них злітаються нордичні колібрі, ворони. Увечері маємо натхнення і горлаємо колядки трьох королів. Петрусь впадає в аналітичний настрій. Польські колядки виняткові,
така тендітність, нема дистанції. Ісус, дитя, ним треба опікуватися. Малятко, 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 людина – оборонець Бога. У цьому чуттєвому жесті людина зливається з Творцем. Мені воно ніяк не вважається таким. Я спрощую мову, щоб не звучало аж надто патетично. Ісус у колисці і Ісус на хресті. То для поляків абсолютно різні істоти, найменш споріднені з членами Святої Трійці. Христос, що кличе до покаяння, і Христосик із катехізису. Дві зовсім різні особи. Політеїзм. Пересаджуємо квіти. Готуємо справжній горщик для гілочки верби. Вона випустила корінці у склянці з водою. І, незважаючи на січневе сонце, росте. Може, це лише мої фантазії, але пересаджування в землю – це ніби перехід дитини з молока, води на дорослий раціон, перетерта їжа, груба кашка, бюштекс, коли починають рости зубки. З гладеньких коренів верби саме виринули гачкуваті паростки для пожирання чорнозему у вазоні. 7.1. Інтелігенція – найцікавіша вигадка. Ентузіаст, блискучий актор Т. оповідає мені по телефону про свої плани і компроміси. А чого там, коли прагнути ідеалів, то можна піти на контрабанду? Петрусь приходить із роботи знервований. Психіатрія – не медицина, це уламок християнства. Вшановую себе. Читаю, малюю, дивлюся старі французькі фільми. Поля відчула, що мамі добре. Дивуюся, чому не хвицається. І раптом – бум! Відповідь? Не впевнена. За півгодини знову концентруюся і питаю подумки. Малеча, у тебе все в порядку? Не знаю. Телепатією чи кров'ю крізь поповину доходить до неї моє занепокоєння. З правого боку хлюпає однозначна відповідь. Бум! Чи можна любити свою печінку? Бути пов'язаним почуттями з Селізенкою? Поля є певним чином одним із моїх внутрішніх органів. Материнство? Була, бо зараз могла б уже самостійно жити у склянці інкубатора. Вона є, і водночас її нема. Стук, стук. І знову є. 10.1. Дві нехитрі картонки. Заглядаю, що там? Авіаквитки на сьогодні. Петрусю, що? Мусимо геть усе планувати? Не прикидаємося, ми з тобою обоє навіжені. Але ніхто не помітить. До родичів не дзвонимо, не просимо поливати квіти. 4 дні... Увечері ми вже на Мадейрі. Літак кружляє над скелями і падає мало не вертикально прямо на льотовище. Тепла вологість острова. Я миттю забуваю про замерзлу Європу. Тут міжсезоння, у порожньому готелі, свіжо відремонтована кімната. Звуки притлумлені вологістю. Неквапний темп життя на вулицях Фуншалу – найбільшого з тутешніх міст. Я не бувала раніше в Португалії. Очікувала чогось іспанського, галасливості, словесного запалу. Португальці делікатно шепочуть своє «ще». Різниця, як між витупцюваним, викриченим іспанським фламенко і меланхолійним португальським фадо. Без романської парадності, без оперної надмірності жестикуляції. Португалія, примальована до окраєчка Європи, виглядає, мов шматок її тіні. Смагляві португальці і у собі мають щось від субтильності і тактовності тіней. Вони не виходять із цього стану навіть у переповнених туристами місцях.
Беремо на 2 дні машину. Кружляємо по евкаліптових і пінійових узгір'ях. Південна частина острова з оздобленими блакитною майолікою містечками ідентична Південній Європі. Пальми, білі віконниці. Барокові церкви обсіли головну площу, розпустивши свої пишні спідниці з білого каменю. Дім, у котрому жив Дос Пасос, стоїть давно замкнений і вкритий порохом, як стара книжка, забута на горищі. Над головною дорогою, що обігає навкруги Мадейру, водоспад. Пристаємо до ряду машин, чекаючи своєї черги до цієї натуральної мийки. 15 кілометрів на північ, і ми в'їжджаємо до Північної Європи. Поривчастий вітер, довкола сіро, мрячно. За годину ми переїхали з Рив'єри до Скандинавії. Зупиняємося в готелі з каміном, гріємося біля вогню. Якщо поквапимося, за годину знову опинимося на Середземному морі. 12.1. Мадейра – це вулканічна нова земля. Тільки-но піднялася з океану. У горах і печерах видно щоголу лаву, застиглу багнюку, з котрої зліплено цей острів. Незважаючи на близькість Африки, тут Європа. Європа в мініатюрі. Ірландські зелені гори, ущелини з Казимежа над Віслою, Альпи, фьорди, Прованс. І орхідеї. Царство орхідей. Повернули машину, але не можемо скористатися з 2 транспортних атракціонів Мадейри. Левадос. Стежки, що перетинають острів. Я не в змозі пройти 15 кілометрів. І катання на дерев'яних санях із брукованого спуску над Фуншалем. Гальмів немає. Летиш із погоничем слизькими вулицями, обминаючи автомобілі, що їдуть на переріз. Так колись мчали до порту англійські купці, котрі торгували Мадерою та квітами. Я не маю англійської витримки. Верещала б голосніше, ніж на чортовому колесі. З місцевих принад нам залишається кухня. Селеро на Руадос Аранас, помаранчева вулиця, отримую англійську спадщину, справжній, спечений по-домашньому пудинг. Замовляю 2 тарілки. Після 4-годинної вечері сама набула кольору пудингу, консистенції пудингу, зокрема в голові і опухлих ногах, і тхнув пудингом. Петрусь мене соромить, перериває оргію, сплачує рахунок. Пхаюся важко до сходів, не подужаю, мусить мене тягти вгору і викликати таксі. 13.1. Ніс до носа з Антихристом. У горах, на стежці між скель, у мене втупилася рогата бестія. Не відступлю. Мені робиться холодно, тут близько 0. Кізочка задоволено спостерігає мій відступ. Від пари літніх англійців я отримала свистка на випадок, якщо заблукаю в тумані. Бачу контури пансіонату, де на мене чекає Петрусь. За 15 хвилин повертаюся з гір на чай із пудингом. У сутінках сидимо на терасі нашої квінти. Готельний бой укриває целофаном басейн. Гаком витягує з нього листя та жаб. Пальми своїм шумом імітують тропіки. Покоївка замикає хвіртку і океан, гречно відступає відпливом у темряву. Видряпується на чорне небо, притягнутий місяцем. Я далеко від усього, оточена вологою пусткою. Острів не пов'язаний мостами з континентом, зі спогадами. Не мислю, дихаю. Притуляю до себе полю. Петро гасить свічки, і хтось запалює зірки. Залишитися б тут бездумно, без сенсу. 14.1. Швеція. Валізкою ламаємо тонку кригу на калюжах. Грьодинги під щитом ожеледі, мусимо його розбити, щоб заїхати на наш пагорб. 15.1. Літак о 7 ранку. У Варшаві зразу на студію. У Петруся від нервів пішли обличчям червоні плями. Зміна роботи, мешкання.
Це після 20 років упевненості, що залишиться у Швеції. Спокійно дочекається старості. Мене гризе сумління. Сама не знаю, чи ми добре робимо. Одна половина мене певна, друга – у сумнівах. Можемо ще передумати. У кабінеті продюсерки Петро підписує свій контракт. Умови, зарплата, титул, продюсер-сценарист. Ненормований робочий час, навчання у Штатах. Повертаємося до холідею і лягаємо спати. 16.1. Я переспала з продюсером. Виїжджаємо на годину раніше, подивимося південне передмістя Варшави. Було ще одне оголошення з фото. Помешкання, побудоване канадцями УК. Неподалік – Константина. Десь на висилках знаходимо ТК. Напевно, не купимо, просто роздивимося, що тут і як. Район охороняється. Двоповерхові будиночки, видно ліс. Заходимо до демонстраційних помешкань. Щипаю Петруся. Це саме воно. Нічого іншого не треба. Не поспішай. Заглядає він до ванни і скрикує від подиву. Обладнана кухня, холодильник, піч, мийка, шафи. Нам вистачить на двокімнатну. Вона тісна, вітальня поєднана зі спальнею і кухнею. Для нас двох нормально. Але в одній кімнаті з дитиною працювати неможливо. Петрусю, ти хочеш дивитися телевізор, писати, а Полі треба спати, а мені теж працювати. Ми збожеволіємо. На трикімнатну мусили б узяти кредит. Я ніколи в житті не брала кредиту, ні. Їдемо дивитися кабацьке диво. Я ніби попала в сон архітектора-психопата. Подвір'я без рослин, квартири вікно до вікна, ліс на обрії. І це коштує $1000 метр? Виховане в огидних бетонних блоках покоління перебирається до не менш огидних цегляних будинків. Але потворно дорогих? Мені навіть уявити було б, важко, що в капіталістичній Польщі дурять людей за їхні ж гроші. Помешкання диво, оголошене жирним шрифтом, це трикутна темна нора. Диво полягає тільки в її нестандартній трикутності. За чверть години ми повертаємося до К. Нічого кращого не знайдемо. Нам не треба доводити це одне одному. 7 років разом поєднали наші смаки. Підлогу з канадського дубового паркету замінимо. Кахлі у ванні у порядку. Купуємо трикімнатну. В бюро продажу суцільний New Age. Дві секретарки палять ароматичні кадильці і читають, як самовдосконалюватися подумки і позбуватися зморшок силою думки. Вони розуміють наші феншуйські вагання щодо спрямованості дверей. Керівник будівництва веде нас до готових квартир. Петрусеві хочеться з видом на ліс. Ліс видно буде, а сонця – ні. Вікна на північ, нарікаю я. Знаходимо вільне помешкання вікнами на південь і південний захід. Отримуємо від директора 100 з папирів, підписуємо. Клямка за нами замкнулася, хоча в нас її ще нема. Перебираємося до Беати. Розкладаємо багаж і не розмовляємо, перелякані тим, що не робили вдень. Хіба нормальні люди купують перше побачене помешкання? За годину? Там самі лише плюси. Близько автострада, Петрові зручно їздити на роботу, сільська тиша. Ти зауважила? Там дуже схоже на наш шведський. Видно розважальні майданчики, вілли.
А бачив назву вулиці. Треба їхати по Сонячній до нас на Полярну. Щось ми з тієї приполярної Швеції з собою притягли. А номер хороший? 17-й. Хороший. Це зірки, запевняє Петра. Кредит, якщо вдасться, виплатимо за рік. Якщо... Петрусю, не смійся. Пам'ятаєш у кухні ту колону? Ну, в ній шафа. Ага. Я її бачила. Хотіла уявити собі нашу квартиру. І ясно бачила таку відкриту кухню з вітальнею і білу стінку колону. Ну, тоді нема чого хвилюватися. Так мало статися. Не боїшся? Страшно. Доросле життя, дитина, квартира, кредит. Так починають зразу після 20. Просто в нас по дорозі трапилося кілька фальстартів. 17.1. Поки оформляємо документи, відвідуємо банк. Поля сидить тихенько, як зачиня. Коли я сідаюся на канапі у видавництві, вона теж зручно влаштовується в мені. Либонь ніжка на ніжку, штурхає мене у шлунок, чекає на чай із тістечком. Підписуємо угоду на видання містечка книжкою. 2000 сторінок сценарію. 58 серій. Вийде сучасний морально-побутовий роман, за умови, якщо добре буде написаний. Вистачить сістися перед відео і гарною польською мовою зліпити сцени з готовими діалогами. Проблема – знайти відповідного автора. Ми не напишемо, то не наша байка. У банку заповнення паперів, допит, що веде до кредиту і абсурду. Дівоче прізвище матері. Не знаю. Перепрошую, прізвище, воно може змінюватися. Перекидання з рахунку на рахунок. Розвалючування. Це вже нова польська мова. Призвичаююся до банківського жаргону. Звикла ж до телевізійного, де інкубація формату означає час, за який серіал, скопійований із західних зразків, почне сприйматися польською публікою. Це ще один привід, чому мені кортіло переїхати до Польщі. Тут ми без проблем наймемо китайську няньку, а в нас у шведському селі. Закатуєш дитину? Я вже все обміркувала. Вивчена у дитинстві, без силування, мова сама оселяється в голові. З прононсом. Англійська, французька – не проблема. Поїде на канікули, у школі, в дитсадку. Китайська їй згодиться однаково, чи буде гуманітарієм, чи піде в бізнес. А як ніким не стане, то для задоволення власного дао. Лягаємо змучені біганиною. Новина. Черево закриває від мене телевізор. Мушу спертися на подушку. Петрусь щільно закриває штори, відгороджується від Варшави. Знаєш, тут усе таке скривджене. Промовляє він уже крізь сон. Понадламуване, загиджені сходи в будинках, ліфти розвалюхи, брудні вулиці. Люди теж покривджені долею. А це кредит. Жахливо мати борги. Бо нас не вистачає на нормальність. У Польщі дорого не вишукане, а нормальне. Гідне помешкання в безпечному місці, приватна школа, де дитину вчать, а не б'ють. Нормальне тут вважається вишуканим. Спи. Прокидаюся о 6. Що, кредитуєш? Питається Петрусь. Він, либонь, уже виспався. Не думаю я про гроші. Просто не спиться.
Не щодня купуєш квартиру. Сьогодні замовляємо підлогу, кахлі. Я подумала, що коли закінчується слово, тоді починається його сенс по-відгенштейнівськи, хіба ні? Не переношу від Генштейна. Добрий день, добраніч. Встаємо? На сьому йду до церкви Святого Яцика, тут у Новому місті, до домініканців. Я люблю цей костьол. З білих стін апостоли у сніжних шатах слухають месу. В готичних складках їхніх брань чатує молитовна тиша. 18.1. Журналістка у захваті від мого інтересного стану. Він здається їй абсолютно відмінним від того, що зазвичай трапляється з жінкою. Видавець розказав мені про вашу вагітність. Так. Пані погодиться на інтерв'ю? Про що? Ну, як то про що? Така незалежна, скандальна, і дитина – це ж злам у житті. Яким чином це стосується незалежності? І взагалі, чому ви говорите таким тоном, ніби я перший мужчина, котрому вдалося завагітніти? Кладу слухавку. Порновагітність. Сенсація. Я не вірила в старість, у те, що вона може напасти враз, осідлати людину, ніби горб. Немічність після хвороби, поволі непомітно, звичайне старіння. Це так. А тут, гоп, не можу поворухнутися. Стою у величезному будівельному складі і не можу подолати кілька метрів до Петра, який вибирає дошки на підлогу. Чалапаю, хапаючись за крани, цеглу. «Взяти тебе на руки?» Петрусь герой. «Йому мене, нас, не подужати підняти». «Краще завантаж у візок». Я махаю ногами, що по хребті поновився контакт нервів із м'язами, і відпустила мене та чортова напруга. Кульші не лише регулюють ходіння. Щось там розгвинчується перед пологами і вимикає ноги. Вибрали ми кахлі у п'ясочному. Кухонні меблі на Груєцькій, а підлогу в центрі. Здаємося. Залишимо ті шафи, нехай монтують, які завгодно, немає вже сили. Петро повертає до Муранова. У Швеції в нас підлога кольору риготин хворого кота. І всім добре. Мені теж здається абсурдним упадання біля відтінку візерунку кожної кахлини. Капітулюємо. Вночі вітер вириває з вікна шарфик ущільнювач. Ми скулилися під ковдрою. Морозний вітер зі сходу ломиться в шибки, мало не зриває червоні ліхтарики в китайців навпроти. 20.1. Містичний біхевіоризм. Кажу Полі, спокійно, і вона перестає вовтузитися. Раніше вона жила у великому мішку, підстрибувала в ньому, розгойдуючись на всі боки. Мішок ріс разом із нею. Зараз вона його, мабуть, розтягує. Вона в мене вже під ребрами, говорячи красиво, під серцем. Не витримуємо на фільмі Махульського «Гроші – то не все». Не так нудний фільм, як «Пирхання публіки». Переможені, під хихотіння ми виходимо. Чи ми стали геть відлюдьками? 21.1. Сентименталізм смаків. Солодкі книжечки та телесеріали впокоюють серця. Сентиментальні нюні-чуні. Бестселери в Польщі. Ними і укріплюють серця, бо розуму Бозя не дав. З другого боку, за скляним парканом телевізора, залакованими обкладинками –
Знайомі моєї сестри працюють касирками у гіпермаркетах. Місяць або два. Найвідчайдушніші витримують півроку. Худнуть на 10 кіло. Робота у місті безробітних. На півставки за 300-400 злотих. Совання тюків на складі майже щоденно понад нормові безоплатні години. Якось вам, пані, відшкодуємо. А коли не подобається, на це місце знайдеться 20 охочих. Окрім ключа від каси, при собі треба мати памперси. Клітку покидати заборонено. Щасливі дівчата з гіпермаркету, бо мають роботу. 23-24-1. Остання ніч на Муранові. Ми ніби новочасні корсари. Підписання угод, кредити, зобов'язання. І драли до Швеції. На жаль, ми чесні. Тож повернемося з-за моря, повернути борги і відпрацюємо загарбане. Гречні пірати повернулися з Лодзі і заснули о 9-й вечора. Будять нас гуркіт і зблиски світла. Галас великого міста? Стріляють. «Чого це річниця?» – цікавиться Петрусь. «Ти варшав'янин. Може, російського визволення?» «Здається, в січні. Я ходила до початкової школи. Вона була на вулиці 17 січня». Петро встає і відхиляє фіранку, відкриває віконні діри. «Китайці!» «Не може бути!» – зриваюся з ліжка. «Ще ледве притомна, я пригадую бабусину приповідку. Жовта раса зале світ. Війна? Петарди, феєрверки розсіюють темряву. Кінець січня. Новий рік. Прощавай, мій драконе!» Петрусь цілує мене в ніс. «То таки був справді рік дракона. Стільки всього сталося. Повертаємося до ліжка. Не можу заснути, віднайти вимощеного сном спокою. Кручуся і впадаю в мислепотік. Це не випадково. За китайським календарем Поля з'явилася на світі в мій рік дракона. Чую тепер святкування свого року. Року бика. Змії. Петрусь краще орієнтується в китайській астрології. Ну, з батьком Даосом, жартую. Хотілося б таки навчити її китайської. Цей знак – воля небес. Греткосю, спи. Не можу. Китайці придумали петарди для відлякування демонів. Тож як я можу спати, коли на небі йде битва за щастя Полі? Завтра я відведу тебе на китайські тістечка з пророцтвами. Тільки спи. Спершу заспокой доцю, прикладаю його долоню до свого пупка. Розгулялася. 25.1. Грьодинге. Мої гарні дерева. Озеро, яке мене любить. Освітлена ліхтарями доріжка в лісі. За тиждень повернення до Варшави. Підписання контрактів. Глянула на текст книжки. Почала її писати рік тому. Не було часу закінчити. Відкладаю на колись. Зараз не можу сконцентруватися. Не через оглуплення, притаманне вагітності. Важко мати здоровий глузд після 4 годин сну. Щоразу частіше прокидаюсь у 3 ранку, ніби виспана, але підводять навіть завчені рухи. Викладання контактних лінз до пудельця. Я це робила роками автоматично. Цього разу закрила пудельце, але рідини туди не налила. Так зіпсувала собі кругозір. Гортаю аркуші книги. Дивують мене слова, їхня зчепленість із думками. Сама мова гола. Слова вимислено, щоб її оздоблювати. 26.1. Купую курку на бульйон. У вітрині холодильнику корчаче піп-шоу. Стегенці розсунуті, стиснуті, рядком в упаковці або окремо. Беру цілу курку в целофановому мішку. Шукаю цінник.
Є ціна за кіло. Є за цю штуку. На упаковці фото коровода з його ім'ям, телефоном. Обрізана форматом картки, голова фермера пасує до синього, випатреного безголового тіла, обгорнутої целофаном курки. У моїй принагідній Біблії «Я вагітна» відкриваю розділ «Пологи». Типові спогади, поради. Є розповідь стюардеси, котру возили по Стокгольму від шпиталю до шпиталю. Не було місць, народила вдома. Її чоловіку, який просив допомогти, порадили покласти породіллю до ванни, щоб не забруднила підлогу. «Петрусю! Що сталося?» – прибігає з кухні, де порився біля курячого бульйону. «Читай! 21 століття! Стокгольм! Я не хочу! Я боюся! Без знеболювання! Ти казав, що люди вигадують казки для залякування, панікують, ніби нема місць у родильних. А тут прошу. Прочитав?» Він завжди запевняв мене в надійності шведської служби охорони здоров'я. «Нас вони не виженуть додому. Ті, напевно, були делікатні, як годиться шведам. Ми себе не дозволимо зневажити. Україні, що славилася найкращою опікою над дітьми, що пропагує роблення дітей, хоч сама і внизу демографічно. Петрусь наливає бульйон. Налаштовану на вирізування ближніх патріархальну культуру не зупинить ніщо. 27.1. Знаменитий пункт G. Точка насолоди. Працює в обидва боки. Під час кохання і під час його результату. При пологах. Автонаркотично зменшує біль. Вагіна, куди прослизає гвалтовною насолодою приємність, також є тунелем для болю, місцем, де стають жінкою і дитиною. В мене ще немає манії породіллі. Хотілося б, ясна річ, іншого варіанту, такого ж природного, як перейми, але менш кривавого. Дитяче місце грубшає під материнською спиною, відокремлюється від нутрощів. На животі шкіра стирається, злущується. Крізь неї просвічує плід. Одного дня дитина безболісно випадає з-під мертвої, прозорої епідерми. З журналу «Твій стиль» питають, чи погоджусь я на репортаж-портрет. Фото в помешканні. Погоджуюся. Дому, власне, вже не маю. Скоро переїздимо. З огляду на мій стан, прошу, щоб це зробили якомога швидше. Будь-якого дня можу різко змінитися. Пластична операція, співчуває редакторка. У певному сенсі 7-й місяць вагітності. Якщо вірити книжній мудрості, Поля зараз важить кілограм і має зріст 34 сантиметри. Відкриває очі. Навіщо це в череві? Хіба для того, щоб їх заплющувати? Вона вже цілком готова. Зараз лише вдосконалюється. Аби народилася тепер, доросла б в інкубаторі. Краще ні. Ані техніка, ані світ іще не можуть забезпечити твоє пришестя досконаліше, ніж мій живіт. 28.1. У Польщі збираємося на бал маскарад. Мірю на себе найширші сукні. Пузо не дає нікуди втиснутися. Петрусь вважає, нема чого ховати. Хай буду ведмедем коала. Не розумію. В кожушку нічого не видно. Але ж не піду на бал у плащі замість сукні. Так тобі здається. Ти не помітила, як на тебе дивилася обслуга у шведському аеропорті? Небезпека. Чи можна тобі ще літати? Хіба я знаю? Я не помічаю своїх розмірів. Коли виспалася, ніщо не болить.
Я рухаюся доволі жваво і забуваю про вагітність. А щойно в мене щось не так. Як ураз живіт починає пухнути на очах. Не послизнутися, не послизнутися. Дочовгала до крамниці. З кошиком обходжу полиці. У нашій крамниці, де немає запахів, мене дратує горілчаний дух. Замурзаний пияк вибирає цукерки. Відвертаюся з огидою, либонь занадто демонстративно. Знову наштовхуюся на нього біля овочів. І раптом прррр, елегантна дама з кошиком перднула. Не могла втриматись від несподіваного вибуху. Пияк поглядає на мене насмішкувато. Не розстебну ж кожуха. Не стану ж йому показувати винуватця, що натискає на газовий клапан. Який сором. «Божевільня!» – дзвонить Петрусь із чергування. «Найсправжнісінька божевільня!» Приходжу і чую рапорт. З прогулянки не повернувся Карлос. Це чилієць, любитель курнути. Повідомили поліцію. Ті привезли чоловіка, теж чилійця, щоправда, на ім'я не Карлос, але прізвище в нього Карлос. Персонал, який лікує його 3 місяці, не міг дійти згоди, чи то наш Карлос. Той, привезений поліцією, лікувався колись у психіатрії, і йому дуже сподобалося в нашому осередку. Не хотів повертатися додому. Довелося його силою садовити в таксі, але він так пручався, що кінець кінцем його доправили у приймальний покій і поклали до клініки. Психіатрія продукує божевільних. А нашого Карлоса так і нема. Спи добре, не дивися варіатських снів, таких як моя тутешня дійсність. 29.1. Повне одуріння через брак сну. Лю вранці сік до склянки. Переливаю, витираю. Хочу випити, зуби стукотять об скло. Наливала до склянки, перевернутої до гори дном. Поїздка до Стокгольму по журналістку Малгосю зі стилю. Першої ж хвилини вона добуває авторучку і пише мій портрет. Встановлюємо реалії. Що з книжок, що з життя. Я більше зітхаю, махаю руками, ніж говорю. Ввечері похмілля. Виплюнула з себе забагато інтимних спогадів. Залишається сором'язлива пустка. Не виходить так, щоб розповісти про одне і замовчати інше. Життя є ланцюжком. Часом святого Антонія, частіше святого диявола. Навіть якщо одні кільця щільно замкнені, аж тут тобі величезне, мов око, провидіння. «Того не надрукують, так і знай», – переконує Малгосю. «Правда, ніхто не хоче. Хочуть марнославства». Вона допитується, винюхує. «Знає дуже багато, але хоче про все почути від мене. Певні речі не є публічними. Їх покривають шаром лаку, як обкладинки модних журналів. Натиснути – пошкребти, і вилазить нефотогенічна правда про ближніх. Боюся розклеїтися і наговорити казна чого. Хочу їй допомогти, дати м'яса до репортажу, не віддаючи голови і дупи. З її питань починаю кумекати сенс задумки. Непокірна письменниця, декадентка, скандалістка, феміністка. Вимовляти одним подихом. Угніздилася по міщанському в Швеції і доросла до ролі матусі. Нехай собі пише. Все одно правди не розкаже. Пояснюю, виправдовуюся. Завжди лягала до опівночі, не напивалася, не курила. Яка богема? Я так живу вже багато років. Це зараз почалася циганерія. Не розумію, де ночі, де дні. Зрештою, що має спільного описування хати, картин лісу?
з тим, що є в моїй голові і книжках. Певне, знову редакція «Стилю» отримає листа. Після вашої статті я переконалася, що Гретковська нормальна, і взялася до читання її книжки. Оглуплювання нерозумних. Замість давнього реєстру дозволених церквою до читання книжок, ту саму роль грають прилизані статті і рецензії у пресі. Над озером чути гурки дерев'яного воза. Величезний він колесами трощить лід. Озеро порожнє, невидимий віз наближається, наїжджає на мене. Відступаю згадки. Щойно приїхав, я зрозуміла, що з таким гуркотом сама собою лопається крига. Моя віра в галюцинації. Бабця Донзилло розповідала про ліс, де перед тією ще війною бачили відьмацький віз. Той безшелесно проїжджав між дерев. Власне, то була карета, четвірка чорних коней. Шибки загробно брящать, а на дверцятах – герб. Хто побачив карету духів, на того чекало нещастя. Бабця бачила її двічі. Виросла на східних землях, кресах. Звідтам у неї залишилося небагато спогадів, хіба що співані перестороги для онуків. «Пам'ятай, коли їси при столі, не вільно ані перемовлятися, ані чистити зброї». У їдальні вона втратила двох найближчих людей. Гарну молоду приятельку, що вдавилася галушкою, її поховали у шлюбній сукні. Невдовзі перший бабин чоловік необережно чистив зброю і між другою переміною та десертом стрелив собі в серце. Баба продала маєток, постановила змінити власне життя, все забути. Виїхала до Бостона. Під кінець Великої війни засумувала і повернулася до Польщі. Купила обійстя над Віслою біля Фордоня. Оголосила, що вийде за того, хто перший попросить її руки. Взимку 1917 року з протилежного боку по тонкій кризі Віслу перейшов молодий Гретковський, вправний, підстрижений на прусський манер. Відсалютував і освідчився в коханні співучій бабці «Мезальянс муштри з казкою». Третє, другого. Не можу втримати пензлика. Опухлі, нечутливі пальці втратили здатність працювати з шовком. Малгося каркає, що матиму такі сардельки аж до пологів. Жах. Петрусь показує сьогоднішню газету. Пологові будинки переповнені. Вагітних жінок відсилають додому. У Стокгольмі? Малгося вірить в чудо шведського соціалізму. Хіба таке можливо з найкращою у світі службою охорони здоров'я? Був демографічний спад, позакривали відділення. Відкривати нові – задорого. Петрусь готовий описувати занепад державних клінік, бо сам є того свідком і жертвою. Я не відчуваю себе на фоні медичних проблем. Найважливіше з них – мій пуп, який щодня стирчить усе більше. Петре, ти не дозволиш, щоб нас відіслали? Я мушу отримати знеболююче. Найкраще – силами природи, втручається Малгося. Силами природи мені вирвали зуба без знеболюючого. Дякую, ні, я в паніці. Малгося з цього має матеріал до репортажу, а я дістаю бзик. Відтиснути свій лик на газетній шпальті. Мене прикуто до крісла болем у спині. Заклинило машинку, що ворушить ногами. Дочовгую до шафи, витягаю милиці. Залишилися після сестриних канікул. 2 роки тому, в перший день у Швеції, нікого не питаючи, вона взяла з комори велосипед без гальм. З'їхала зі стрімкої гори. Пенсіонери, що вигрівалися на своїх ослінчиках, побачили каскадерку в повному макіяжі, у фривольній квітчастій сукні, без каски. Тут навіть діти йдуть бавитися до пісочниці у касках. А про велосипедистів годі й казати – котра летить крізь кущі і залізні огорожі.
Після закінчення виступу вони підняли артистку з бетону і спитали, куди її нести. Сестра у шоці забула адресу і прошептала: «I'm from Poland». Оскільки ми єдині поляки в околиці, тож нами принесли поламану з обдертою шкірою героїню. У крамниці нас іще довго після того з недовірою питали: «Їхала без каски? Без гальм?» Так народжуються легенди про польських божевільних, що кидаються з шаблями на танки. Поламану ногу сестрі складала в амбулаторії колишня Петрова пацієнтка. Та сама, яку колись привезли до його відділення з найжвавішого перехрестя Стокгольму. Вже сплутана ременями, вона звірилася Петрові: «Які вони дурні! Я не керувала автомобілями, я керувала рухом планети зірок!» Загіпсувала сестрину ногу страх як старанно. За тиждень опалубку довелося відколупувати і накладати новий гіпс. У такий болісний спосіб сестра придбала пару милиць. «Мені вистачить одної», кульгаючи чи лапою до ліжка. За годину нога знову ворушиться, пропонує для розваги прогулянку. 4.2. Миючи посуд, я чую, як Малгося в кімнаті вперто схиляє Петра до інтимних тем. Як ми познайомилися, наша перша прогулянка. Мій трубадур співає арії про кармічне кохання, про фасон сукенки, що була на мені, коли ми зустрілися, про форму ніг і кольор очей. Захоплена Малгося не встигає записувати. По її від'їзді Петрусь тиняється з невиразною міною. «Знаєш, так якось мені недобре. Щось мені здається, ти отримав небажану вагітність від твого стилю». Святий Петро забув додати: «Любов продажна, бо медіальна». «Але не мав би ти любові, дзвенів би, мов олов'яна миска», – втішаю я його. «А так розпотякався, мов дзвін Зигмунта». Серцем треба ділитися. Нещодавно йому його замінили. «Словом ділитися теж, але хіба відразу з усім народом?» «Нарцисовий постромантизм», – витираю єдині дві ложечки, що ні піддаються іржі. «Так, лакований краєвид годиться закинути на горище». Це був останній раз, більше жодних сімейних інтерв'ю, фотосесій, запевняємо одне одного. Нове життя, нове помешкання, нова пика. 5.2. Завтра до Польщі. Дотепер мені вдавалося не запізнюватися з коректурою. Падаю на ліжко. Я під охороною, затулюся від видавця черевом. Гретковська мінус черево дорівнює ретельності і дотриманню термінів. Гретковська плюс черево, хе-хе, не дорівнює собі. -17. Пережила тут три лагідні зими. Флегматичні, вологі, що тривають від листопада до кінця квітня. Цьогорічна стиснута морозом до кількох скрегочучих інеєм днів. За вікном, ковзаючи по хіднику, пересуваються зіщулені від вітру люди. Фігурки з рухомого вертепу. Малгося тягне мене на прогулянку. Експедиція на полюс. 6.2. Петро засинає, коли літак уже кружляє над Варшавським льотовищем. Виходячи крізь вуха, сичить тиск. Петро зіщулився в кріслі, мов м'яч, із якого випустили повітря. Буджу його. «Що тобі снилося?» «Ніц. Зовсім нічого. Край Кабацького лісу, нам видно згори наш новий дім. Найзеленіші дахи в околиці. В аеропорту відразу до банку підписати кредит. Ми всередині реалістичного роману з минулого сторіччя. Іпотека, застави. Про таке читано в ляльці, але самим
Питаю банкіра про різницю між іпотекою і іпотечною власністю. Нас такому в школі не вчили. За програмою ми аналізували описи природи і відповідний їм душевний стан героїв. Перед нами кладуть на підпис найсправжнісінький вексель часів Вокульського. Виходимо з кредитом на четверту частину хати. Не знаю, чи ми розбагатіли на позичку, чи збідніли на її виплату. Їдемо до мого банку, щоб переказати з нього гроші на банк житлового кооперативу. Простіше було б зробити це зі Швеції, ніж з однієї Варшавської вулиці на іншу. Рахунок у мене доларовий, кооператив продає квартири за долари. Чудовий випадок узгодженості валют. На жаль, у Польщі немає міжбанківських операцій у доларах. Мушу продати долари моєму банкові, отримати злоті, а за ті злоті кооперативний банк продасть мені долари. Між ними різний курс валют, тож доведеться доплачувати. Кручуся між двома банками зі своїми грошима, як погонич каравану. Мої верблюди вже рушили в дорогу, але допоки дійдуть, вартість їх упаде. О, вони вже тут, їх оцінюють, купують, продають. Поля сидить тихесенько. Звідки вона знає, коли я залагоджу офіційні справи, і мені краще не заважати? У студії містечка «Ейфорія». 37-ма серія зрівнялася рейтингом із мільйонерами. Замовлять продовження? Квартируємо в Собеському. Тісний номер з баром, суперванною і забрудненою чоботами стіною. Щось на кшталт підтоптаного люксу. Іду по магазинах. Аби вагітніла у Польщі, набрала б із 20 кіло. Хліб, тістечка, птифурки. У Швеції немає шансів поїсти ласощів. Там заспокоює голод, несмак. Під Собеським шукаю кіоск. Ми забули зубну пасту. Переходжу вулицю і опиняюся біля вокзалу «Охота». Незапатентована машина для повернення назад у часі. 50-ті це чи 60-ті роки. Балаган, який мішає всі кольори з болотом. На ядках – тримірний Христосик і російське мило. Чорно від бруду. Невідомо, хто тут чекає на потяг, а хто торгує. Нужда розчавлює. Бавлюся з Полею в піжмурки. Відчувши простір, вона простягає кінцівки. Я не розрізняю, де ручка, де ніжка. Хапаю те, що виставила. Вона їх хутко ховає, як слимак ріжки. Гладжу де-інде, очікуючи, доки з'явиться задирливий горбок. Тоді цап, і Поля знову зникає. Вона так близько, а я не можу уявити, що вона є. 7.02. Маємо півгодини на зустріч із видавцем у готелі. О 10-й фотосесія на Бураковській. Видавець спізнюється на 15 хвилин. Торгуємося за права на книжкове видання містечка. Торг курйозніший, ніж на марокканському базарі при купівлі килиму. Видавець показує рахунки, доводить своє беззастережне банкрутство, якщо вирішить укластися в містечко. Ой, вей! Дивимося з Петрусем одне на одного і ставимо собі однакове запитання, котрим закінчується базарний торг. А навіщо нам той килим? І збираємося виходити. Переробка серіалу на книжку – це вигадка видавця, не наша. Арабський Шекспір не закінчується в традиційний спосіб – зникненням героїв за лаштунками. Треба повернутися, доторгуватися. Видавець поміркує, передзвонить за кілька днів. Вірю в Пана Бога, у невідоме і невидиме. Не вірю дзеркалу. Підпухлі очі, одутлі щоки, перетворені макіяжем на майже нормальне обличчя. Вмикається студійне світло. З роздутого гриба постає жінка. Зліплена не з бурої глини –
а радше з білого кауліну та суміші розтертої пудри рум'ян. Прозора сукня підкреслює округлості. Позую в чорній білизні. Засліплена лампами, бачу за фотографесою Петруся, він пильнує, чи не роблять мені кривди. Чи не забагато помади на вустах, чи не розмазалась туш. Маю хіті з ним кохатися. Через те, що на мене дивиться? Затягнути його до ванни. «Дуже добре!» – кричить фотографеса, котра нарешті зауважила на моєму ляльково вималюваному писку відблиск сексуальності. Перерване поправляння зачіски. Кажу Петрусеві, чого мені забаглося хвильку тому. Знаю, неможливо, велика черга до туалету. На майданчик вибігає песик фотографеси. Сідає точно на тому місці, що призначене для позування. Служить, дивлячись у націлені камери. Нічого дивного, йому подобається. Фотографеса жене пса з головного місця. «Суня, до мене!» «Суня – реінкарнація модельки?» – зацікавлюся голосно. «Аж ніяк. Модельки поки що не мають реінкарнацій. Вони нещодавно з'явилися з новими душами. Ніхто у другому чи третьому втіленні не був би таким нарцисичним», – зауважує Петрусь. «Стилістка підколює шпильками за велику для мене сукню. Раптом раз – шви пересунулися на живіт, підстрибують. «Петре, гляньно, вона ворушиться!» – волаю я. Поля ще ніколи так не розігрувалася. Розпихає сукню, пересовує шпильки. Запакована у штани або накрита ковдрою не показувала, на що здатна. Петрова сестра влаштувала нам місце у казенному готелі на Служевцю. Тут по бетонних клітках мешкає польська інтелігенція. Її вікна майже замуровані будівлями нових офісів. Остання ніша 4% інтелігентної верстви на тільці недовченого народу. О 9-й наморена вкладаюся спати. Приїздить Беата, і я воскресаю. Їдемо в кіно на Десада. От я маю здатність одягати будь-чию маску, подібно як Гайос чи Кондрат. Може в ній зіграти будь-кого. Пересторога божественного маркіза. І не народжую багато дітей. Це псує фігуру. А за 20 років матимеш персонального ворога. Що у Франції вважається старосвітською класикою? У нас – сороміцьким авангардом, від якого червоніють професори університетів. 8.2. У пивниці, де пахне котами і каналізацією, обговорюю з художником проєкт обкладинки до польки. Більшість польських обкладинок народжується в цьому підвалі, але від них, на щастя, не тхне. Пропоную фото голої еротичної негритянки. У жодній агенції Центральноєвропейської країни немає фотографії голої муринки. Нема. 2-3 мільйони кадрів мистецьки знятих дупок і цицьок. Звичайного виразного чорного тіла, хай хоч би засмаглого до ебенового кольору. Нєт. Компроміс. Вибираємо мулатку. Зрештою, насправді вона біла. Художник показує обкладинку до фальшувальників Андрея Жіда. Сфотографував на вулиці подертий плакат із оком. Після виходу книжки з'явився власник подертого ока, відомий телевізійний ідол. Прийшов з адвокатом. Око було взято, виколопано з вулиці, беззаконно. Це завдало йому матеріальної шкоди. Диск із його пісеньками продався гірше, ніж очікувалося, оскільки публіка помітила схожість ока виконавця з оком із обкладинки фальшувальників. Жодної злагоди, вимагає багатотисячного відшкодування. «Хочете три?»